Вітаю вас у виставкових залах Львівської національної галереї мистецтв. Я Володимир Олександрович, доктор історичних наук. Ми на експозиції «Образ Богородиці», яка від 23 грудня, очевидно, до кінця лютого, діє у виставкових залах Львівської національної галереї мистецтв. Центральний експонат українського розділу виставки – це ікона Богородиці на престолі із Троїцької церкви у Сихові. Це львівська школа, перша третина 17 століття. Це єдиний приклад такої іконографії Богородиці намісної на престолі в спадщині львівського малярства. І в Україні є тільки три таких пари ікон, тому що парною була намісна ікона Спаса, вона теж знаходиться зараз у колекції. Рідкісна іконографія і один із найхарактерніших зразків нового львівського малярства 17 століття, коли після середньовічної традиції зусиллями тих майстрів, які стали працювати у Львові від 1590-х років, поступово вироблявся новий стиль малярства, і це один із найхарактерніших його зразків. Європейський розділ експозиції теж має декілька дуже цікавих відкриттів. І перше, зовсім несподіване, сталося тоді, коли я в інтернеті побачив цю картину, яка не могла бути в інтернеті. Виявилося, що це репліка, яку у 2012 році купив Нью-Йоркський музей «Метрополітен», і вони дуже тішаться, що це видатне придбання для їхньої колекції. Флорентійський маляр Санті Ді Тіто, фактично, це найвизначніший маляр Флоренції останньої третини 16 століття. Ну, пізніше виявилося, що цих реплік є вже аж 4 на нинішній день. Львівська поза всяким сумнівом є оригінальною роботою. Ну, в музеях України поки що єдиний Санті Ді Тіто. І, звичайно, що для колекції картинної галереї, яка відома своїми збірками європейського мистецтва, насамперед італійського, це поповнення не менш видатне, ніж та інша репліка для Нью-Йоркського музею Метрополітену. Ну і, звичайно, не може бути в такій експозиції, де 86 картин і скульптур якоїсь зовсім особливої інтриги. Історія галереї розпочинається з 1907 року, коли місто придбало для неї першу колекцію в колекціонера Яна Яковича в Сіткінцях на Поділлі. І в каталозі цієї колекції там були по декілька Рафаелів, Рубенсів, Рембрандтів і так далі. І була одна картина, вона зараз перед нами, на яку був документ, що вона куплена за 35 тисяч в Римі з галереї Боргезе, де останнього польського короля Станіслава Августа Понятовського. Ну, не всі погоджувалися з тим, що це Рафаель. Була полеміка, література, зокрема, проти цього Рафаеля виступав тодішній власник цього будинку, де зараз галерея, і відомий львівський історик Владислав Лозинський. Рафаель довго не утримався. Вилишилась навіть копія з Рафаеля, потім були інші пропозиції. Зрештою, від початку 60-х років ця картина приписана була флорентійському майстру Томазо Манцуолі, Мазола Санфріано, інакше кажучи, на підставі близької композиції, яка зберігається в Оксфорді, в Англії. Але виявилося тепер, з теперішніми вже можливостями, що це є зовсім іншої роки, часткова копія з цієї популярної картини Манцуолі, яка існує в декількох варіантах. Особливістю цієї картини є те, що фігури знизу зрізані, в оригіналі вони зображені повністю, і крім того, в правому горішньому куті, в оригінальній версії цих найближчих репліках, зображений святий Йосиф. Це не Томазо Манцуолі, рука зовсім інша, але картина мальована дуже близько до його часу, має цілком виразні ознаки індивідуального почерку, тобто треба, є всі можливості для пошуку її конкретного автора, але, звичайно, не Рафаель, був без Рафаеля, і навіть, значить, не цей Томазо Манцуолі, якому довший час приписувалася ця картина. Ну, подорожуючи по найцікавіших відкриттях виставки «Образ Богородиці», яка діє у Львівській національній галереї мистецтв, ми переходимо до 17 століття, і тут відкриття номер один – Мадонна з Еммануїлом, пензля видатного карваджиста Андрея Вакаро, це неаполітанський майстер, він помер у 1670 році.
В Україні це поки єдина ідентифікована його картина, але дуже характерна, особливо в трактуванні фігури Еммануїла, так що ця атрибуція є цілком певна. Зрештою, є ще відома, зафіксована в літературі одна репліка цієї композиції, так що це є одна з двох версій цієї композиції неаполітанського караваджиста, які зараз відомі дослідникам мистецтва.